Зараз брат служить в ЗСУ, захищає, оборонить нашу Україну. Я хочу, щоб ми молилися всі разом. Молилися всі разом, щоб ангел-охоронець охороняв наших воїнів. І щоб зрозуміти українця, треба бути в душі українцем. Це означає нескореність, незламність і воля. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Я хотіла попросити всіх підписати, і зараз в інтернеті є дві петиції. В Фейсбуці, в Телеграмі, в інших соціальних сетях. Є на підтримку Маріуполя, підтримку Азова. Будь ласка, не треба казати, що воно не поможе. Треба робити геть усе, щоб допомогло. Я сама з Білої Церкви. Моя подруга, теж вона вчителька української мови, в неї чоловік був в Азові, його вбили. Залишився один син. Він теж в Азові, зараз в Азовсталі. Воює за Україну, йому 24 роки. Вона бідна каже, що зараз кажуть, що Азов – це наша легенда. Вона не хоче легенди, вона хоче живого сина додому. Будь ласка, підпишіть петиції, дай Бог, воно поможе. Слава Україні! Героям слава! Насправді, якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Ми кожен на своєму місці маємо, як українці і українські громадяни, робити все, що в наших силах, для того, щоб наблизити нашу перемогу і врятувати наших людей. У мене батько і брат воює в ЗСУ. Я хочу, щоб закінчилась ця війна. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Правильно сказали, було мало інформації, але від вас це також залежить. Якщо ви бачите пост про те, що буде мітинг, будь ласка, розповсюджуйте. Якщо ви дивитесь по Ютубу відео, де проходять наші мітинги, де Арестович розповідає, що у нас відбувається, любих блогерів, яких ви бачите, які виступають в підтримку України, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайлики, тому що тоді Ютуб продвигає це відео. Я знаю, мої підписники кажуть, Юля, нам настільки приємно, що ви виходите на мітинги, що ви розповідаєте, що ви не забули про нас. Ви навіть не уявляєте, наскільки їм це важливо, що ми збираємось. Вони пишуть зі сльозами на очах, кажуть, дякую, тому що в підвалах ми сидимо і ми думаємо, напевно, про нас всі забули, і ніхто не думає, і нікому це не потрібно вже. А коли вони бачать відео, де ми зібралися, де ми говоримо, вони плачуть і кажуть дякую. Але, на жаль, люди такі, що вони подивляться, і важко лайкнути, важко щось написати. Поставте просто сердечко. Я розумію, що всі зайняті, нема часу, але YouTube бачить, як він піднімає статистику і людям більше надає інформації про той самий мітинг. А, було, я пропустила, чому? Все, на наступний раз я прийду. Оце, будь ласка, інформативна війна має бути не стільки від нас, блогерів, так? А і з вашої сторони. Якщо ви нам допомагаєте, нам легше. Тому що ми показуємо і фестивалі, і те, що коли збираються наші українські підприємці, на жаль, дуже мало переглядів. І вони не можуть бачити всі ті люди, що хочуть це побачити. Зараз такі, невеличка реклама. Я ютубер, в мене є два канали на ютубі. Україночка у Туреччині і другий Джуліана Хоум. На одному я розповідаюся українською мовою, на іншому російською, тому що є багато людей в Україні, які легше сприймають російською. Плюс, звичайно, дуже багато людей з Росії дивляться цей канал. І вони прозрівають. Так, ми на всіх дивимося на них, тому що вони вибирали цього президента, не ми. Якби вони не проголосували, не вибралось це все. Але дуже багато, ви навіть не уявляєте, скільки мільйонів людей з Росії не хочуть цієї війни. Вони бояться щось сказати, вони бояться вийти на мітинг. І коли я це говорю все на російській мові, і вони, так, ви праві, ми не хочемо війни, і не пускають дітей своїх воєнкомати, і не пускають чоловіків. Тобто, я гадаю, ця війна закінчиться тоді, коли росіяни перестануть йти на війну, просто перестануть. Звичайно, ми будемо триматися, наші військові, і дуже дякуємо за кордону всім країнам, які дають нам всю зброю. Без неї, на світі ми сильні не були, без допомоги всіх країн.
звичайно, без санкцій ми б не подолали, тому що, як не крути, вони кидають м'ясо, вони не цінують своїх людей. Вони просто закидають дітьми тими, які йдуть на війну, які навіть не розуміють, що вони там роблять. Тому дякуємо Богові, дякуємо всім нам, які нам надають допомогу, і підтримуйте будь-якого блогера, якого ви бачите на Ютубі. Лайкніть, напишіть щось, слава Україні, сердечко, і воно буде, будемо ці хейтерів мучити їх будемо, а що робити? Ну ми можемо хоча б на інформаційну рівень їх навчити, і комусь знайдіть десь, от, і хтось да прозріє, що не треба дитину туди відправляти, і не треба насправді, тому що я бачу, що молодь якраз таки розуміє, а люди старші, ні. Там має бути війна. Тато, в тебе сестра рідна там, її бомблять. Значить, так має бути. Ви розумієте? Рідних вони не цінують, про що ми кажемо. Тому підтримуйте інформаційно також. Дякую всім. Зібрати якомога більше людей. Це буде благодійний концерт-мітинг. Ми хочемо зібрати на допомогу Україні певні кошти, будуть точки збору. Тому давайте всі долучимось до того, щоб зробити чергову гарну справу. Будь ласка. Наших діток, які привезли з евакуйованих дитячих будинків. Тому якщо хтось щось приніс, можливо, от тут лишити, і ми обов'язково передамо цим діткам. Зараз наразі у нас тут в Анталії, в Анталійському регіоні 1500 людей, ну, діток з вихователями, очікується ще 2000, тому підтримка ще знадобиться і знадобиться. Про щось приємне, але у нас в країні війна. І відпочинемо ми тільки після перемоги. Тому не опускайте руки, будь ласка. Поки ми єдині, ми не переможні. Поки ми разом, ніяка тварюка з ніякого Мокшанського болота нас не здолає. Вона завжди знайде свій кінець, який їй належить. Собаці – собача смерть. Тому я вам дуже дякую. Ми всі вам дуже дякуємо за те, що ви є і за те, що ви робите. Ми сильні, ми єдині, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Добрий день. Як вас звати? Наталія. Скажіть, будь ласка, з якого ви міста? З Києва. З Києва. Ви давно тут живете чи приїхали зараз? Давно. Давно? Скільки років? 10. 10 років. Але у вас залишився хтось у Києві? Подруги. Подруги залишились. Ви переписуєтесь? Рідні в Тернополі. Ну, всі залишилися, так? І перезвонимось кожного дня. Кожного дня ви їх підтримуєте. Пишете в Ютубі всім. В Ютубі всім пишете. Дуже вам дякую. Ютуб – це велика справа. Це велика справа. Та, звичайно, наших потрібно, і Гончаренко, і Арестовича підтримувати, всіх наших потрібно підтримувати, писати, щоб більше людей знало. Дякую вам. Я вважаю, що Україна до смерті, переможе. До смерті ми маємо бути справжніми українцями. І до смерті дуже вболівати за нашу націю. Величий Маріуполь. Дуже велика. Ти великий. Це неможливо. Просто а зовсталь, звичайно, це просто. Неможливо, щоб в наш час таке було. Надіємося. Будемо надіятися, звичайно. Надіємося. Я думаю, що наша держава, вона розуміє, як потрібно підійти. Вони роблять всі можливі, неможливі з їхньої сторони дії, щоб врятувати цих людей. Та, і світ вже. Та всі, так. Зараз як прийдуть, все нам зброя, та ми просто, ми до Кремля дійдемо. Вже прийшла. Прийшла, все. Прийшла. Хлопці просто навчаються. Так, все. Скоро до Кремля дійдемо. Україна переможе. Звичайно. Слава Україні. Треба їх знищити повністю. Як вони кажуть, нас треба знищити, то їх треба знищити. Я думаю, їх просто їх треба залишити, і хай вони себе самі з'їдять. А ми маємо робити так нашу державу сильною, міцною, з любов'ю. Треба процвітаючу сильну європейську країну. Ось, отак і будемо це робити, будемо відбудовувати. Дякую вам, Наталя. І в НАТО. І я за НАТО. Ну, все, все, я Наталя, за НАТО. Як ви сказали НАТО, йдемо в НАТО. Все. Все, тільки з НАТО. Так, да, звичайно. Дякую. Дякую вам. Що вам було зрозуміло, де ми знаходимося. Ось Тарас Сіті і ось ця площа Кент Майдан, якщо я не помиляюсь, так називається. Ось тут.
мітинг. Я думаю, що і на наступний раз тут буде, побачимо. Буде все в інстаграмі, в ютубі. Чесно, мені тільки лише вчора вночі сказали, що буде мітинг. Тому не ображайте, що я не встигла комусь повідомити. Сьогодні відразу зранку до церкви і консульство і сюди. Привіт, як справи? Коли закінчиться війна, тому що я Україна.